Підприємець Тернополя Назар Глов'як прийшов до місцевого рекрутингового центру комплектування морської піхоти, щоб вступити на службу до ЗСУ. Хотів би підписати контракт морській піхоті. Чи можна це було б зробити? Хочеться бомбити російських окупантів, хочеться дати їм добрячого прочухана. І я думаю, що морська піхота – це буде саме то, де я можу це зробити, де я можу себе реалізувати. Ви хочете в артилерію, так? Так. Я можу вам запропонувати номер обслуги. Це праця в розрахунку, це можна бути навідником, командиром гармат. Виписую вам рекомендаційний лист. З цим рекомендаційним листом ви вже звертаєтесь сюди до себе, ваш відділ ТЦК. У рекрутинговому центрі новобранців консультують бойові сержанти та офіцери, які мають досвід служби у морській піхоті, розповідає начальник секції територіального рекрутингу центру комплектування морської піхоти Олексій Шангін. Вони, як бойові офіцери та сержанти, можуть не на словах та пальцях, а на власному досвіді підібрати посаду цивільному громадянину, який до нас звернувся. Тобто людина приходить, вона має якийсь свій цивільний досвід. Ми, спираючись на його досвід і на свій досвід, намагаємось підібрати ту посаду, де людина буде найбільш корисна для сил оборони і для себе. Кожен свідомий громадянин має задуматися на рахунок того, щоб захистити свою державу, свою територію від агресора. Чому саме морська піхота? Тому що це найкраще, що може бути, мабуть. Ось хочу випробувати себе, хочу максимально принести багато користі даному підрозділу. Обрав для себе навідник гармати. Ось так і вже було проговорено, що це є великокаліберні гармати, тому надіємося на гарний результат від моєї роботи. Аби вступити на службу до морської піхоти, треба відповідати таким вимогам, каже Олексій Шангін. Це повинна бути фізично розвинена людина, яка відповідає критеріям відбору по морально-діловим якостям. Тобто людина приходить до наших рекрутерів, які знаходяться у всіх областях нашої країни. І у нашого представника вона проходить тести, в тому числі і психологічного відбору, тому що робота морського піхотинця, вона досить складна не тільки фізично, але і психологічно. За висновком цього тестування ми розуміємо, підходить людина нам, ми їй чи ні. Далі людина проходить ВЛК. Відповідно, якщо людина по висновку ВЛК придатна до служби в морській піхоті, то ми далі з нею працюємо. Любов Гадомська, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.